На Прикарпатті збудують інформаційно-вимірювальну систему, яка попереджатиме про можливі паводки. На реалізацію державної програми протипаводкового захисту сільських населених пунктів та сільськогосподарських угідь області мають виділити 1 мільйон гривень. Гроші спрямують на модернізацію системи гідрометеорологічних спостережень в басейнах річок Дністер, Прут та Сірет на території 7 областей – Чернівецької, Івано-Франківської, Львівської, Вінницької, Тернопільської, Хмельницької та Одеської. Катастрофу паводків дешевше попередити, ніж потім боротися з її наслідками, кажуть фахівці. Найближчим часом на Івано-Франківщині про прихід великої води мають дізнаватися за допомогою інформаційно-вимірювальної системи. Встановити станції діагностики планують у місцях можливого утворення паводків. Чим вище за течією встановлено станцію, тим більше часу виграється до приходу води. Ці станції будуть дозволяти вимірювати температуру води, рівень води, вологість та температуру повітря. Також можна ще й інші параметри вимірювати. Ці станції будуть працювати в реальному режимі, тобто з ними будуть постійно, вони будуть на зв'язку, і через GPS, спутниковий зв'язок, можна буде за допомогою датчиків, які будуть встановлені річка, дані будуть поступати в центральну базу, яка буде знаходитися в обласному центрі. На реалізацію державної програми протипаводкового захисту на Івано-Франківщині мають виділити 1 мільйон гривень. Цих коштів повинно вистачити, аби встановити 20 автоматизованих постів у басейнах річок Дністер та Прут. Ці пости будуть автоматизовані. Станції дадуть можливість проведення моніторингу якості та кількісних показників стану водних ресурсів в період дійсно небезпечного гідрологічного явища. Це дасть можливість найбільш якісно прогнозувати ці явища і завчасно попереджати про паводки і повені. Інформаційно-вимірювальна система працюватиме на території 7 областей. Окрім нашої, охоплюватиме Чернівецьку, Львівську, Вінницьку, Тернопільську, Хмельницьку та Одеську. До речі, такого роду попереджувальні протипаводкові пости є вже на Закарпатті та Волині.